Пожежу на артскладах під Ічнею ліквідовано. Про це напередодні увечері повідомили в ДСНС. Сьогодні о 3-й ночі над військовим арсеналом відкрили повітряний простір. Також відновили рух автомобільними прилеглими автошляхами і графік потягів. Із наступного понеділка діти повернуться до навчання у школах. Нагадаю, вибухи на складах Міноборони на Чернігівщині сталися 9 жовтня. Пожежа тривала кілька днів, ніхто не постраждав. Із довколишніх населених пунктів евакуювали 19 тисяч людей. Основною причиною детонації боєприпасів силовики назвали диверсію.